До результатів виборів у Сполучених Штатах цього тижня прикута увага усього світу, бо вони, без сумніву, історичні. Такого Штати не бачили давно. Під час підрахунку голосів два кандидати не просто йшли ніздрю. Лідер мінявся кілька разів. То Байден виривався вперед, то Трамп. Врешті, здобувши перевагу у кількох штатах, Джозеф Байден отримав понад 270 заповітних голосів виборців і виграв перегони. Але Трамп здаватися не збирається. Він уже готує позови до суду у тих штатах, що перейшли на бік Байдена. Трамп говорить про шахрайство на виборах, щоправда, не наводить доказів. Утім, чи зможе це вплинути на результат і завадити переходу влади до 46-го президента США? За неймовірно напруженими перегонами у Штатах спостерігав Андрій Борис. Вибори головного політика світу. Біля Білого дому зібралася вся Америка. Трамп та Байден у вирішальному двобої за крісло президента США. Чому затягнувся підрахунок голосів? Він може спробувати розтягнути процеси перерахунку голосів. Чи вдасться передати владу у Вашингтоні мирно? Та американська мрія Вікторії Спарц. Перемога українки, яка пройшла до американського конгресу. Субота. Весь Вашингтон просто гуде. Водії тиснуть на клаксони з обіду і до пізньої ночі. Тут святкують перемогу демократа Джо Байдена. Джозеф Робінет Байден стає 46-м президентом Сполучених Штатів Америки. Ім'я переможця президентських перегонів оголосили основні телевізійні мовники Сполучених Штатів. Вони паралельно вели підрахунок голосів. Про перемогу Байдена повідомив навіть Fox News, телеканал, який відкрито підтримує суперника-республіканця Дональда Трампа. Та чи можна вважати перемогу Байдена остаточною? Адже весь тиждень розгортався геть інший сценарій. Нью-Йорк, Манхеттен. Напередодні голосування за президента США тут звідусіль чути стукіт молотків. Власники магазинів у Нью-Йорку, навчені попереднім досвідом, гірким досвідом мітингів, готуються до потенційних безладів після виборів. Будують ось такі захисні споруди перед вітринами. Американці, схоже, що ніколи не були настільки розділені. Прихильники різних політичних поглядів налаштовані агресивно. У деяких штатах навіть зросли продажі зброї, яку легально тут може придбати кожен. Подивіться на цю вітрину. Вранці надходить нова партія, і до обіду все практично розкупають. Напруга відчутна і у столиці. Чи не вперше в історії закрили доступ до галявини перед Білим домом? Вітаю, скажіть, чи можу я пройти ближче до Білого дому? Ні, ви маєте отримати спеціальний дозвіл. Нинішня виборча кампанія – це ланцюг гучних скандалів та взаємних звинувачень опонентів. Байден дорікав Трампу за провальну боротьбу з ковідом та проросійські реверанси. Натомість той звинувачував Байдена у соціалістичних поглядах і за будь-якої нагоди критикував через корупційні скандали довкола сина. І ось 3 листопада – день виборів. Цікаво, що в Америці немає такого поняття, як день тиші. Тут дозволена агітація навіть у день виборів. Тому дорога до будь-якої дільниці вистелена різного роду політичною рекламою. Виборців на дільницях небагато. Все через те, що американці через коронавірус масово скористались правом проголосувати заздалегідь або відправили бюлетені поштою. Аби стати господарем Білого дому, потрібно отримати підтримку більшості не американських громадян, а так званих виборників. Усього їх 538. Приміром, від штату Орегон таких представників 7. А ось від Каліфорнії 55, тобто кількість пропорційна населенню штату. Для кандидата в президенти важливо перемогти у кожному штаті окремо. Тоді він автоматично отримує підтримку усіх виборників від цього регіону. Саме тому така увага преси та кандидатів прикута до окремих штатів, особливо тих, де виборці вагаються. Найзапекліша боротьба цього разу розгорнулась за штати Джорджію, Неваду, Аризону та Пенсільванію. Зазвичай ім'я переможця в американських перегонах стає відоме на ранок наступного дня. Перші підрахунки показали перевагу чинного президента Дональда Трампа. Дехто навіть встиг його привітати з перемогою, зокрема прем'єр Словенії, звідки родом перша леді Меланія Трамп. Та прихильникам Дональда довелося ховати шампанське в холодильник. Щойно почали надходити результати голосування поштою. В Америці голос є священним. З його допомогою народ висловлює свою волю і обирає президента США. Тому кожен голос важливо підрахувати.
Штат за штатом перевага Трампа стала танути на очах. У деяких регіонах розрив між кандидатами був менше відсотка. Кожен голос на вагу золота. Байден відвоював штати, які у 16-му році голосували за Трампа. Він відновив так званий «блакитний пояс», де роками підтримували демократів. Та Дональд Трамп так просто не здається. Він немов укопаний. Наполягає на своєму. Каже, демократи сфальсифікували вибори. І своїм місцем він не поступиться. Спочатку у Твіттері він невпинно писав «зупиніть підрахунок». Потім вимагав не брати до уваги голоси, які надійшли після закриття дільниць поштою. А тепер вже погрожує позовами у суд. Думаю, ми легко виграємо ці вибори. Буде чимало позовів, бо у нас купа доказів фальсифікацій. Це все закінчиться у Верховному суді. Ми не можемо дозволити, щоб вибори отак просто у нас вкрали. Такого ще не було. Декілька великих телеканалів перервали трансляцію промови президента Трампа, як тільки він заявив, що підрахунок голосів супроводжується масштабними фальсифікаціями. Ми змушені перервати трансляцію, тому що більша частина того, що говорить президент Сполучених Штатів, неправда. Але в трьох штатах – Вісконсін, Джорджія та Невада – команда Трампа все ж таки домоглась перерахунку голосів. Перерахунок голосів на виборах президента – це нормальне явище, особливо в тих штатах, де розрив між кандидатами мінімальний. На думку представника незалежної організації, яка спостерігає за виборами, Аарона Гамліна, пручання Трампа навряд чи йому допоможуть. Фальсифікації на американських виборах я не пригадую. Електронна система підрахунку голосів, приміром, ще не підводила. А для того, щоб йти в суд, потрібно мати конкретні докази. Крапку у виборах має поставити Верховний суд, якщо справа до нього все ж таки дійде. А там шестеро з дев'яти суддів – представники від республіканської партії. І це також інтрига нинішніх виборів. Наміри Трампа не визнавати перемогу Байдена лише підвищують градус напруги у суспільстві. Біля Білого дому зібралася вся Америка, принаймні представники різних її груп. Одні агітують за Трампа, інші за Байдена. Таке зібрання різношерстних людей недовго залишалося мирним. Вже ввечері ідеологічні противники застосували кулаки. Сутички стались і в Нью-Йорку. Демонстранти напали на правоохоронців. Півсотні протестуючих потрапили на кілька діб за грати. Попри агресію і напруженість, в американській політиці є місце і для позитивних новин. Принаймні для України. І пов'язані вони з іншими виборами у Конгрес. Разом із президентом цього тижня американці обирали частину парламенту. До нижньої палати Конгресу США пройшла українка Вікторія Спарс. Її обрали від одного з округів у штаті Індіана. Спарс родом з Чернігівщини. Громадянство США отримала 2001-го. Невдовзі захопилась політикою, приєдналась до республіканської партії, а тепер виступає проти лівих поглядів. Я приїхала у цю країну, не маючи нічого за душею. Почала працювати касиром, потім створила власний бізнес і дійшла до посади сенатора штату. Я народилась в країні, яка проводила жорстку соціалістичну політику. На жаль, ця політика добре продається і знищує багато життів у багатьох країнах. І якщо для Спарц вибори вже закінчилися, то для її соратника по республіканській партії Дональда Трампа схоже, що ні. Він ніколи раніше не програвав. Люди в Білому домі, які з ним спілкуються, кажуть, що він не може повірити в те, що сталося, і продовжує переконувати себе, що якимось дивом змінить ситуацію. Трампа не зупиняє навіть переконлива перемога Байдена у ключових штатах – Пенсильванії та Неваді, які дали вирішальні голоси. Ми виграли ці вибори із найбільшою кількістю голосів, які будь-коли отримував американський президент – 74 мільйони. За американською традицією, кандидат, що програв вибори, має публічно визнати поразку. Трамп же продовжує писати в Твіттері про свою перемогу. Він може спробувати розтягнути процеси перерахунку голосів до 14 грудня. Тоді мають бути оголошені остаточні результати виборів. І поки один кандидат готується до судів, інший – до інавгурації. Джо Байден двічі змагався за Білий Дім, але взяв його лише з третьої спроби. 78-річний демократ став найстаршим обраним президентом в історії США. А віцепрезидентом вперше буде жінка Камала Гарріс, у якої індійське коріння.
У них попереду непросте завдання, адже Америка залишається розділеною країною, і її доведеться зшивати. Отож, Америка обрала нового президента, і вибори були одним із найдраматичніших в історії. Та, схоже, драма на цьому не закінчилася. Поки що чинний господар Білого Дому визнавати поразку не збирається. Із Вашингтона Андрій Борис, «Факти тижня». Дякую, Андрію.